служби. Хорошо, да, да. А, шел, кажется. Порушуєте правила дорожнього руху. Та ось по телефону поговорить, минутку став. Ну, тут стоянка за... Та зараз вже ж виходжу. Чого, уїжджаю. Будь ласка, посвідчення водія. Кажу, паспорт. Кажу, секундочку, уїжджаю, що дивіться, зарядку вставляю і їду. Що ви? А де це моя зарядка? У мене телефон ще сядете за вас. Ну, нічого страшного. Як це? А як, що адвокату буде сьогодні? Блін. Це не мої проблеми. А чиї проблеми? Ваші. Наші? Да, уезжайте. Звичайно, ваші. Може, ваші? Ні, наші нема проблем. А как вас зовут? Позвольте. Інспектор патрульної служби наконечний. Наконечний? Так, точно. Що ж ти такое вже? Десь бути. А удостоверение да? Можна посмотреть ваше? Так, звичайно. Круто. Впервые посмотрю удостоверение хоть. О! Поліція задержала міліцію. Просто очень ясненько. Наконечний Максим Валерійович. Інспектор патрульної служби, управління патрульної служби. Дві міліції. Дуже приємно. Спасибо большое. Ваші документи, будь ласка, посвідчення водія, так, паспорт на автомобіль та страховку. Так а зачем тебе паспорт? Так паспорт? А ви що будете робити? Виписувати постанову. Яких тих? Яких тих? Не зрозумів. Ну ви кажете тих паспорт, говорю, яких тих? Вже тих. Вже тих? Так, автомобіля. Так, все, ми поїхали. Спасибо, так, до свидання. Шановний, будь ласка. Я вам дивіться, я вам розмовляю по телефону, секундочку сказав і все. І я їду. Що дивіться? Попросить. Я ж вас бачив, так. Спеціально став. Шо? Шановний. Що? Я знаю, що я шановний. Техпаспорт та страхову. Техпаспорт. Техпаспорт. Пописали называть. Что вы хотите делать? Выписывать постанову. Яку постанову? За что? Як за що? Ну за що, от скажіть мені, пожалуйста. Ну як за що? Ну от за що? Ну дивіться, ну давайте, зупинили. За що, да. Мало того, що розговорювати по телефону. Я став поговорити. Правильно, я а став. Де ви стали? Усе, остановився. А ви знаєте, що обозначає цей знак? Йому знає? Плохо а, стало. Ну. Знаєте? Да. Я можу озвучити, якщо ви хочете. Ну, озвучте, звісно. Стоянка, зупинка та парковка заборонена. І парковка? Так. Парковка. Так знак називається? Стоянка, зупинка і парковка? Знак 334, який називається «Стоянка, зупинка і парковка заборонена». Я кажу, що обозначає цей знак. Тут не можна ставати. Чого? Подивіться. Якщо так, там так не написано... Я не сказав, що там так написано, сказав, що він обозначає. Ну, він просто обозначає зупинку заборонену. А ви кажете «Стоянка, зупинка». Так я ж не стояв, він стояв. Зупинка заборонена. 3.34. Зупинку заборонено. Забороняється зупинка і стоянка транспортних засобів, крім таксі, що здійснює посадку або висадку пасажирів. Розвантаження чи завантаження вантажу. Ми становились заборонено. Ми становились розвантажити. Що? Ми становились розвантажити. Вантаж. Що ви розвантажите? Да, спасибо за ваше время. Так, шановні, давайте. Що давайте? Ви що, смієтесь чи що? Я говорю, остановився на минутку, ви мене більше вже затримуєте. Шановний, давайте ми не будемо зараз. Шановний, давайте ми не будемо. Я остановився на секундочку. Посвідчення водія. По телефону розмовляти не можна. Я остановився. Нема в мене техпаспорта. Навчіться законів України. Якого техпаспорта? Шановний. Як написано в пункті правил 2.4? Розмовляйте, будь ласка, нормально. Так а що ви говорите таке? Я вас прошу ваші документи на які автомобіль. Які документи? На автомобіль. На які документи ви мене просите? На автомобіль. Яких техпаспорт? Який техпаспорт? Де написано в правилах дорожнього руху таке? Оде? Вивчіть, будь ласка, закон. Я розумію, от те, що ви мені кажете, такого немає в законі, ні в одному. А я вам сказав, що, що таке означає знак 334. Я вам сказав. Ми разом, оскільки це документи, наручники, в райвідділ. Звісно, в райвідділ зразу забрали, визвали. Балончиком можна ще попискати. Давайте. Алло. Я буду свідком. Напишу все, що ви скажете. Хочете? Да, так, тільки зараз в поліцію відчаємося. Водій документи на автомобіль. Чому? А ти мені не... Чому? Ти раніше не могла позвонити? Документи на автомобіль, да? На який став? Тому що в мене техпаспорта немає. Знаєш, хто це? Пан. Це? Да. Не знаю. Скільки? Куди я знаю? Та показував документи. Показував? Та що написано? Міліція? Міліція. Понадівали якусь форму непонятну. Обов'язково позвони мені ще.
Вам щось не зрозуміло? Давай, зробуй. Ну не розуміло мені, а молодой що? Чоловік. Да. Ні, я не вас, ви не молодий. Да, я вас слухайте. Ви, а я ще все напишу, що треба, що вони скажуть, я все напишу. Да, молодой чоловік, фамілія Наконечник. Я вас слухаю. Та я не вам, ви теж не сильно, а тут молодий. Наконечник фамілія молодого чоловіка. Наконечник. Наконечник? Да. Гостіс передбачає відсутність реєстраційного документа. Це 122 частина. Мені ніхто реєстраційний документ, і мене ніхто не просив. Начнемо з того. Понімаєте? Реєстраційний документ. Покажіть, будь ласка, посвідчення водія, реєстраційні документи, поліс обов'язкового цивільного страхування. Ви знаєте, що написано в законі України про поліцію? Що? Ну, міліції зараз нема вже, так? Так, давайте. Знаєте, пункт 18.3. Знаєте, що там написано чи ні? Звісно. Скажіть, будь ласка, процитуйте. Що вам процитуєте? Пункт 18.3. 18.3? Про поліцію? Так. Да. Це якраз оцей непосредственний закон, який повинні ви виконувати, як поліцейські. Знаєте? Давайте ви нам не будете розказувати, що ми повинні виконувати, а що ми а чого ви мені, як громадянину України, повинні розказувати, що я повинен робити, а я вам не повинний. Хоча я вас наняв на роботу, як громадянин України. Я вас наняв. Громадяни України наняли вас на роботу, щоб ви... Держава. Держава. А держава де бере гроші? Держава – це що таке? Як определення. Ви давайте кричати не будемо, а заспокоїмося. А потім буде розказувати. Я ще раз говорю, не кричати тут не буде. А почому? А то що буде? 185-му. За що? За дрібне хуліганство. Ви зараз порушуєте домашній порядок. Яким чином? Тим, що ви мені вообще, мені зараз заважаєте виконувати місце службової обов'язки. Яким чином? Яким чином? Да. Я зараз спілкуюсь з водієм, ну, порушує правила дорожнього руху. Ви підійшли, мені заважаєте з ним працювати. А що я порушую? Який порушує правила дорожнього руху? Ви підійшли, мені заважаєте з ним працювати. А що я порушую? В мою роботу. Що я порушую? Я вже тільки що, дивіться, я вже тільки що прочитав, що обозначає цей знак. Я прочитав. Якщо ви знаєте, що він обозначає? Звичайно. Скажіть, будь ласка. Зупинка забороняється, зупинка транспортних засобів. Окрім. Нема там окрім. Є стоянка, розумієте? Боже, Боже. Посадки, висадки, пасажири в таксі. Ну, це знак стоянка підрозумує. Посадки, висадки, дай мені, пасажири. Да не хочу я давати. Я вам задаю друге питання. Дивіться, послухайте. Послухайте, я вам задав перше питання. Ви знаєте закон України про поліцію? Ви сказали, знаю. І ну ви не процитували пункт 18.3. Слухайте далі. Тепер, слухайте, тепер далі. Коли ви виходили на службу, ви повинні непосередньо дотримуватись всіх законів, тобто і знати закон України про поліцію, це перший, Конституцію України, Кодекс України про адміністративні правопорушення, так? Так? І правила дорожнього руху. Звичайно. В правилах дорожнього руху знак 334 обозначає зупинку заборонено. Звичайно. Да? А далі, окрім таксі для висадки і посадки пасажирів та розвантаження вантажу. Я а ви такого спросили? Де ваша фішка, там, що ви займаєтеся? Де ваші документи? Ліцензія, де ваша таксі? А тут знову будь таке, скажіть. Де ваша ліцензія? Для висадки, конечно, посадки пасажирів. Я тут зупинився. О, дивіться. Таксі, вообще, таксі. У вас ви є таксі? Ліцензія? Дай мені вас покажи. А ви маєте право в мене перевіряти ліцензію? Звичайно. Звичайно маємо право. Звичайно? Конечно. В якому пункті правил це написано? Шановний, я не знаю, в якому зараз пункті правил, але якщо хочете, можу знайти. Звичайно. Я навіть не то, що хочу, і ще подивіться, що обозначає 18.3, і скажете у цьому дядьку. А ви, дядінька, а вам я дивіться? Не будете, просто 85, просто 83. Ви давайте не вам зараз на мене там дядінька, я офіцер поліції. Де на вас звертатися? Де на вас видно? Де на вас погони? Мені жетон. Погони, де офіцерські? Погони, де офіцерські? Для чого мені зараз виставити погони? Просто звертатися до мене. Откуда знаєш, ви офіцер? Я скажу, дядінька. Можете звертатися до мене, товариш поліцейський, будь ласка, я не заставляю звертатися до мене офіцерський. Ви мені що представите, хто ви, що ви? Оскажіть, хто ви там, ви дядінька. А ви зараз посторонні особи, яка мені заважає виконувати мій службову обов'язок. Да, ну давайте, 75-го відділ завезіть. Конечно. Да? 173-го, 178-го. Зробите? Зробимо. Треба зробимо. Зробіть. Сьогодні маю представити. Що чимось? Ні, треба ще повністю представити до великої ціни. А, ще великий? А що, маленький принесли? Що, в роддел поїдемо, так? Да? А що ні? Звісно. Ну що, давайте в роддел поїдемо. Напишете протоколи? Без наручників не поїдемо. А скажіть, будь ласка, коли доставляються люди в роддел в наручниках, наручники потім даряться чи ні? Він ще не приїхав, ти бачиш? Блін. Що? А І-8479. Де у Нексія?
Та ти що, нічого собі. А ви що, не на патрульному автомобілі? Ні, то просто автомобіль стоїть. А о чому мені вилазить, берет там щось? Ні, ми приїхали на службу. А в чому вилазить в автомобілі, берет там? Що просто? Ти зрозумів, що не приїхав? Я в шоці, треба визивати 102. Давайте визивати. Де ваш патрульний автомобіль? Де він знаходиться зараз? Ми зараз на ОВП. Він зараз тут. Де ви приїхали на патрульному автомобілі? Де ваш патрульний автомобіль зараз знаходиться? Зараз хочете, щоб ми приїхали? Так. Ніхто зараз не за кермом, зараз у нас стоїть. А хто поставив тобі? Вже два дня тут. А? Два дня вже стоїть. За ваш автомобіль? Так, це мій автомобіль. Стоїть тут вже два дня. Ти йде поставив, питаю, за знаком парковка. Подивися внимательно. Ох ви, дядьки, так ви самі порушуєте, да? Ай-яй-яй. За окончанням дійства знака зона парковки, да? Ай-яй-яй, самі порушуйте, так? А що, ваш колега, що пішов не влазить? Товариш на тебе просто приїхав. Патрульний приїхав. Ви можете в будь-який автомобіль положити документи? Самі стоять за знаком парковка, де в зоні дії. Я візьму ту рацію. Я хочу присвітити в автомобілі. Що, мені? Поставив. Дядько. Повинен. Достатньо. Да, хлопці. Визивай 102. Хлопці, отаке, да. Та мені телефон сівший. І чий то автомобіль? Офігеть, з тобою. Так що, ви знаєте, що таке закон України про поліцію? Звичайно. Ну це ж закон непосередньо, який ми повинні знати на зубок. Понімаєте, вони стоять. І правила дорожнього руху, ви не повинні їх стоять оце листати. Ні, ну виучіть, будь ласка, закони. Ну, будь ласка, голова. Що ви кажете? Знаєте всі правила? Ви я да. Його на їх зуб, да. А як же? А як же? Я водій, я повинен взагалі... Це ж моє перше. Я хочу побачити, як вони будуть їжджати на нього. Добренько. Дождемося, як вони будуть на ньому їжджати. Будь ласка, ми ж не проти. Ми приїхали сюди на службовому автомобілі. Де він стоїть? Хлопці, зачем це робити? Патрулює. Патрулює. Вам так цікаво? А як на ньому приїхали? Ви що, приїхали 4 чоловіка на ньому? Ви перший патруль? Ну, звичайно. Дзвони, узнавай, перший патруль є чи немає? Толік. Хто? Узнай, перший патруль є чи немає? Дізнайтеся, зателефонуйте, дізнайтеся. Давай, давай. Так що ми узнаємо. І протокольчик на ту машину, будь ласка, составте. Ключі у вас? Водія не йдем, так. Водія не йдем, ключі у вас. Ви той лазив. Хто водитель? Я не знаю, хто водитель. А чому ти в машині тільки що без водителя лазив? Там що, обыск? Чи це машина? Що, що? Обыск ти робиш? Ні, я довірене лицо, яке може. Какое довірене лицо? На камері записано, що це твоя машина. Ти сказав, що це твоя машина. Як може бути записано, що це моя машина? Ти сказав, ми ж проб'ємо номер машини. Що зробити? Проб'ємо номер машини. Будь ласка. А якщо кажеться, що це твій автомобіль? То випишемо на мене протокол. Хорошо. Зараз зробимо. Стаття уголовна буде. Місто протоколу, адміністративна. Добре, добре, пробувайте. Якщо це мій автомобіль, так. А при чому твій? Чого ти ходив ту машину? Об'ясни. То захотілося, що таке? А що ви лазите? Ви на службі чи ні? У вас якісь проблеми чи що? А чого ви лазите в машину, а? У вас якісь проблеми, я питаю. У мене проблеми? Да, у вас проблеми. У мене немає проблем, походу у тебе будуть проблеми. Куди у вас зараз проблеми? А чого ви заважаєте? Будете знаменіт. Будете знаменіт. Яким чином? А яким чином заважаєте? Я не казав, що у вас будуть проблеми. Я питаю, чи у вас проблеми. Будь час у вас проблеми. Я таке сказав? Да, тільки що. Я сказав, чи у вас є якісь проблеми. Спитав, а не казав. У мене зробуть проблеми. Якби два патрульні. Шановний, будь ласка, не перекручуйте слова. Вот, они хотят камера, просто... протокол, камера все стерпит. Так, у нас теж. В частному автомобілі рылся, искал какие-то там бумажки, что-то искал. Дивим. Протокол взяв машину. Зупинка заборонена. Забороняється. Зупинка, стоянка, транспортних засобів, крім таких. Таксі, що здійснюють посадку або висадку пасажирів, розвантаження чи завантаження вантажу. Патрульний автомобіль, він сказав, що ні, це не його, то його. Ви таксі? В общем, вони на частному автомобілі. Покажіть мені, будь ласка, що ви. Скажіть, ви мені покажіть, ви не те шукали. Це я знав, це я вам таке саме розказав. Ну, показав зразу. Я вам дословно процитував оце дословно, а ви його шукали ще потім 15 минут. Ну це не в тому діло. Ні, суть не дивіться тепер далі. Я вас запитав не те. Де написано в правилах дорожнього руху, що я повинен вам, як працівникам міліції, показувати своє, що ви там в мене питали? Ліцензію. А, посвідчення водія? Ні, ви мене за ліцензію спитали. На перевоз пасажирів, що ви там сказали? Ні, ну ми ж повинні переконатися, що ви водій таксі. Ви тут? От скажіть мені, будь ласка, який закон? Скажіть, який закон? Послухайте, який закон? Або пункт правил дозволяє вам, як працівникам міліції, поліції, копчиків, там я не знаю, ще якихось цих, який дозволяє вам у мене перевіряти ліцензію? По формі поліції, да, представляєте? В частному автомобілі все там іскали.
то у них вот будет на патрульном, мы знаем, что нет вот как. Ну, это очень сложно, так, вот вроде бы якобы они где-то там стоят, но они действуют. Який тут этот? Це район який? Соломенський. А це тоже 172-250, да? Нема такого, не шукайте. Так. Іван, пункт 2.1. Немає, що водій має мати при собі? Пункти правильно немає? Немає, що ви повинні вимагати ліцензії у нього. Що водій повинен? Та ми зовсім попросили інше. Це ви вже закрутили, що зараз і ліцензії. Чу, дивіться. Я ж вам дивилися за тим, щоб просто придивити посвідчення водія, технічний паспорт і поліс обов'язково. Та нема технічного паспорта, йолки-палки, блін. Ви що, смієтеся, чи що? Хорошо. Документ про реєстрацію. Про реєстрацію транспортного автомобіля. Так а чого ви називаєте таке, а? Техпаспорт. Ну що ви починаєте? Ну ви ж зрозуміли. Ви знаєте, от дивіться, от послухайте, я навіть не знаю, як ваша. Якщо понімаєте, розумієте, просто до слова зачепитися можна буде. Послухайте сюди. От я вам пам'ятаєте, в початку сказав, прочитайте закон України про поліцію, пункт 18.3. От я вам сказав таке, да? І от якраз ви непосредственно ви його порушили, цей пункт правил. Понімаєте? Ой, не пункт правил, а закон. Паспорта. Ну так і що я розумію? Статтю закону, ви її порушили. Ви її не знаєте? Що це просто? Ти ударюєш мене?